Ну і скандал на кордоні стався в Україні. Народний депутат України і екс-президент Петро Порошенко відправився у закордонне відрядження, але його зупинили прикордонники. Сталося все це на пункті пропуску Рава Руська. У мережі публікували фото, на яких Петро Порошенко спілкується із прикордонниками. На одному із фото поруч з лідером ЄС стоїть його однопартієць, народний депутат Олег Синютка. У команді Петра Олексійовича кажуть, що нардеп прямував у відрядження, мовляв, народний обранець у складі парламентської делегації України має взяти участь у щорічному засіданні парламентської асамблеї НАТО. Відповідне розпорядження нібито підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Однак, як стверджує його колега по фракції Ірина Геращенко, без пояснення причин політика не пропустили через кордон.